максимум форми хокеїстів європейських розрахований в Олімпійський рік, саме на Олімпійський цикл, на підведення до Олімпіади, на лютий фактично. Да? І зараз, якщо говорити про цей рік, 2014, після Олімпіади чемпіонат світу, він, по-перше, як правило, не цікавий абсолютно буває, дуже рідко буває цікавий, і більшість команд до нього, як до другорядно справді турніру ставляться. Взагалі не секрет, що у Північній Америці навіть молодіжний чемпіонат світу викликає більше цікавості, аніж звичайний цей дорослий чемпіонат світу у вищому дивізіоні. Тому, чесно кажучи, передбачити, хто стане чемпіоном світу цього разу, я не ризикну. Єдине, що на північноамериканські команди, в принципі, як і ті команди, які формуються за рахунок легіонерів із-за океану, їм, в принципі, байдуже. Для них закінчений сезон, і все вже залежить від тренерської роботи, підбору якихось там сполучення, трійок, пар захисників, від того, які голкіпери приїдуть, в принципі, захищати. Може бути прекрасний напад, скажімо, Вашингтон не потрапив до плей-офф, тому Овечкін майже на 100% приїде до Мінську. І разом із ним ще кілька хороших передбачається росіян-виконавців. І от з новим тренером, з нарком, з хорошим підбором виконавців у нападі і з Сім'йоном Варламом, мені здається, у росіян є реальний шанс поквитатися, ну, тобто реваншуватися за провалену Олімпіаду, передусім виправдатися перед своїми вболівальниками. Ну і це саме абсолютно стосується і канадців, і американців, передусім, мені здається, які також можуть привести хороший склад із тих команд, які не потрапили до плей-офф. Ну і так само фіни і шведи. Мені здається, от чомусь, мені здається, що фіни проявлять себе на цьому чемпіонаті.